Владислав Бігун із села Завадинці Городоцького району дуже любить грецькі горіхи. Можливо, тому і розпочав їх вирощувати. Скільки ви в день горіхів можете з'їсти, ви сам особисто? Ой, не рахував. А з кілограм? Та з кілограм. Ні, ну може кілограм то багато, якщо перевести такі, це буде 100 штук, ні, менше. Ну, 50 штук, я виріс в горіхах, то моє. У завадинській господі садівника ростуть кілька дерев грецьких горіхів. Всі цього року вродили щедро. Є плоди, і я їх ще не позбивав. Чому? А ми не справляємось. Так багато врожаю. Для звичайних горіхів, посаджених ще батьками, чоловік навіть змайстрував спеціального верстата для лущення. Проте таку роботу планує залишити на довгі зимові вечори. Бо зараз переймається іншим, як без втрат зібрати горіхи зі свого улюбленого дерева. Це гордість горіховода, новий сорт грецького горіха за назвою села Завадинський. Наш козирний Завадинський. Мені не треба такого станка. Я його готов пальцями роздавити. Ой. І при тому вийняти цілим. Горіхів цього року дійсно багато, і на ринку передбачається висока конкуренція. Але наш господар не хвилюється, бо, каже, жоден горіх не зрівняється з завадинським за якісними показниками. Отут в мене в руках от, якби, є звичайний горіх і цей наш завадинський. От він. Цей важить 10 грам, це середній, це звичайний нормальний. 10 грам – це норма. Менше – це вже, ну, якби, це вже щось неякісне. І цей. Дивіться, він в два рази більший, а вага ж не в два рази більше, да? Тут 10, а тут 13 грам, 13,5. Скоролупа. За що того, що вона дуже тоненька. За що того, він ще тут, поки він сирий, ще він там має тих 20 грам. О, а потім стане 13, і це, і вроді що ж то, пустишка, а насправді яке то золото. Тонка шкаралупа, крупна, біла і солодка серцевина – за такі горіхи заготувачі заплатять дорого. Та господарі вирішили піти далі в горіховому бізнесі та вирощують сіянці і саджанці Завадинського, на які на ринках неабиякий попит. У нас вже створилася певна черга на саджанці і на щеплені, де ми з гілочки щепимо і точно це буде цей сорт, і на сіянці. Світлана Поробок, Сергій Захаров із Завадинців Городоцького району для інформаційного випуску.